Лучани вітають представників другої тимчасової столиці України. Виконуючий обов'язки міського голови Григорій Пустовіт їде на день народження у Вінницю. Каже, що такі поїздки – це рідкість, адже здебільшого свято співпадає з іншими містами України. І розповідає про подарунки, які підготували для вінницької влади. Від Луцька ми подаруємо наш традиційний подарунок – це годинник з логотипом нашого міста, який є сувенірною продукцією нашого міста. Подаруємо друковану продукцію, де показують здобутки, історичні пам'ятні місця нашого міста. Нам є чим пишатись, є що показати і є що подарувати. До слова, на дні народження Вінниці мають бути присутні президент України, прем'єр-міністр і голова Верховної Ради України. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ, Луцьк.